Кажете, весна на Закарпатті? Сакури цвітуть. Як бачите, урочище Драгобрат повністю засипало снігом, що тут по коліно. Ми знаходимося на горі Стіг, що на висоті 1707 метрів над рівнем моря. Температура повітря тут мінус 9 градусів, але відчувається як 17 морозу. До приїзду на Драгобрат ми вже також встигли зробити фото на фоні квітучих сакур, але за 250 кілометрів від них зима ще повновладна господарка. Та незважаючи на лютий вітер і мороз із вершини гори Стіг, відкриваються неймовірні краєвиди. Тут, як на долоні, чи не всі вершини українських Карпат. Довкола все засипано снігом. І хоч на календарі вже квітень, та на Рахівщині любителів активного відпочинку вистачає. Покататися на лижах сюди приїхало чимало місцевих і туристів. Доки тут лежатиме сніг, невідомо, та цими вихідними гірськолижний сезон на Драгобраті вже закрили, принаймні офіційно. Він стартував ще 4 місяці тому. Вже традиційно перед офіційним закриттям сезону тут відбулися змагання серед вихованців Ясинянської дитячої спортивної школи. Після турніру схили стіга облюбували і туристи, яких тут вистачало. Увечері ж із настанням темряви на всіх присутніх чекала феєрична програма. Після того, як Ратрак підготував трасу, ветерани гірськолижного спорту та інструктори із факелами в руках символічно спустилися з гори під спалахи салютів у небі. Це проводиться кожен рік, так як традиція, факельне шествіє, закриття сезону на вершині Карпат. Присутні ж були приємно вражені побаченим. Минулого року не сприяли погодні умови і був сильний вітер, який тушив факела, а цього року все було просто чудово. Наступного дня програма була не менш насиченою, а охочих позмагатися за призові місця у кубку під назвою «Вершина Карпат-2017» було ще більше. Загалом у турнірі взяло участь 66 учасників із Рахівського району та Львівщини. Змагалися між собою діти віком від 6 до 15 років, а також ветерани гірськолижного спорту та інструктори. Показати кращі результати спортсмени мали нагоду із двох спроб. Андрощук Анастасія. Після запеклої боротьби настав час церемонії нагородження переможців, а їх було чимало. Між собою змагалися окремо хлопчики та дівчата у різних вікових категоріях. Наймолодшій власниці золота – 6, на лижах вона – 2 роки. Я вже давно каталась. Скільки років ти перший раз стала на лижах? 4 роки. Дмитро теж лише нещодавно опанував гірськолижний спорт, а сьогодні він вже на п'єдесталі із кубком лідера. Коли перші змагання в мене було, я був зайнятий в третє місце. І тато сказав, що в мене піде цей спорт. І в мене пішов цей спорт. За золото змагався і професійний лижник, який присвятив спорту все своє життя. Займався з маленького, 6 років. Ну, здобув кандидата мастера спорту по горним лижам. Всі переможці змагань, окрім емоцій і вражень, отримали медалі, кубок «Вершина Карпат-2017» та цінні подарунки за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Змагання проводяться вже в 5-й раз, кубок «Вершина Карпат» за підтримки народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Комплекс «Вершина Карпат». Кубок «Вершина Карпат» проводитимуть і наступного року. Організатори змагань закликають усіх охочих подавати заявки та брати участь.